44-та окрема артилерійська бригада сьогодні відзначила річницю створення. Урочистості розпочали з вшанування полеглих побратимів. Їх прізвища викорбовані не лише у пам'яті друзів, а й на пам'ятному знакові, який сьогодні освятили. З подробицями Олена Брода. За тебе, рідна Україно, свята я земленько моя, ми в бій пішли і вмерли гідно та з честю віддали життя. Слова, викорбувані на пам'ятнику, це не лише подяка від побратимів по зброї і українців. Вони розкажуть майбутнім поколінням про подвиг українських бійців. Війна забрала життя 10 військових 44-ї окремої артилерійської бригади. Їх вшанували хвилиною мовчання і військовим салютом. Пам'ятний знак освятили представники духовенства. Немає більшої любові, коли хто життя своє покладає за ближніх своїх. Вони мали щиру любов до Бога, вони мали щиру любов до України, вони мали щиру любов до кожного свого брата, українця і сестри українки, і тому вони, не вагаючись, пішли захищати українську державу. Ми віримо, що і зараз вони у Царстві Небесному моляться, щоб Господь послав Україні мир, спокій, щоб пошвидше закінчилась ця війна, щоб вороги і агресори пішли з української землі і більше сюди не повертались. Та жертва, яку принесли ваші товариші по службі, поклавши своє життя, як сказав Владико, є таким пам'ятником нерукотворним, живим, тому що це є пам'ятник найбільшої любові. Сьогодні, згадуючи їх в це свято, день заснування бригади, хочемо побажати офіцерському, сержантському, солдатському складу налагодити в дійсності таку атмосферу братерства. Нині 98% особового складу 44-ї бригади перебуває на сході, у гарячих точках. Перше бойове завдання після злагодження виконували у жовтні минулого року поблизу Артемівська. З того часу дислокацій змінилося немало. Наш підрозділ приймали участь у визволенні міста Слов'янськ при обороні Горлівки, Дебальцево, Попасна, Вуглегірськ і так далі. Військові неодноразово проявляли неабияку мужність і героїзм на передовій. Яскравий взірець капітан Олексій Семиженко з виду скромний хлопець, що завдав нищівного удару суперникам під час оборони Дебальцево. В той час терористи намагалися взяти Дебальцево, взяти в кільце. Їх більш цікавило наше угрупування, яке там було, вони хотіли повністю його знищити. І в мене був якраз напрямок, я їм не дозволяв, ну, наші війська не дозволяли їх повністю окружити Дебальцево та не надавати допомогу нашим військам. Тому в боях знищив 4 танки та 1 БМП. Чи одержали компенсацію? Влада обіцяла по 100 тисяч за кожен танк. По 100 тисяч – це брехня, 48 тисяч. Все одержав, там документи підготував. Так, за кожен танк. Важливо для бійців відчувати підтримку у далекому тилу. У Тернополі надійною опорою для них стали волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО. Сьогодні дарують військовим авто, кошти на придбання якого допомагали заробляти військові. Остання акція – це на День міста. Ми також залучали хлопців 44-ї бригади, які нам допомагали також і на розборці, зборці автоматів, і на польовій кухні. І ну, просто вони могли вільно прийти до людей в якісь такі неформальні обстановці, поспілкуватися, щось поговорити про війну. Ну, звичайно ж, там страшно. Хлопці ті, що на фронті, це взагалі герої. Але і треба думати також і про тил. Це ми зараз в тиловій бригаді. От навіть сьогодні ми також, щоб не словом і ділом, передаємо хлопцям бус. Я думаю, що цей бус. Це хлопці самі собі заробили. Фактично, це нонсенс такий. З нагоди свята військові одержали подяки і нагороди. А тимчасово виконуючий обов'язки командира частини Валентин Козловець – звання полковника.